Директорка Наталівського навчально-виховного комплексу показує знімальній групі новозведений шкільний туалет. Окрема кімнатка в ньому для єдиного учня на візку. Поручень, більше місця заплановано. У чотирьох корпусах Наталівського НВК навчаються 155 школярів, виховуються 15 дошкільнят. З ними працюють 20 викладачів. До цієї осені в жодному приміщенні, окрім будівлі для малюків, не працював внутрішній туалет. Для решти дітей – вбиральня у дворі. Три роки батьки учнів початкової ланки разом із керівництвом школи намагались привернути увагу місцевої влади до умов, в яких навчаються їхні діти. Але ситуація з тривалим безвладдям у Наталівській сільраді – гальмувала вирішення проблеми. Журналісти Суспільного також піднімали питання будівництва теплого туалету в цій школі. І лише місяць тому у корпусі для перших-четвертих класів збудували туалет, налагодили водогін, частково реконструювали і саму будівлю. Лише у минулому році нам виділили кошти із державного бюджету 448 тисяч 313 гривень. І наша сільська рада, депутати сільської ради виділили 370 тисяч для того, щоб закінчити цю роботу. Роботи розпочалися у серпні 2020 року і закінчилися у жовтні. У двох корпусах Лежинського НВК навчається 289 дітей. Внутрішні туалети у кожному з них звели ще під час будівництва навчального закладу у 1972 році. Нині керівництво школи просить адміністрацію новоутвореної Степненської ТГ удосконалити його матеріально-технічну базу, встановити пожежну сигналізацію, реконструювати опалювальну систему, відремонтувати туалети, утеплити головний навчальний корпус. У нас корпус початкової школи, він теплий, там кімнатки невеличкі. А ця школа, тут більший корпус, і тому потребує утеплення, тому що є кабінети, яких є проблеми. Степненська загальноосвітня школа збудована 45 років тому. Тут навчається 190 дітей. Два роки тому на першому поверсі на місці комори звели внутрішній туалет на кошти з депутатських фондів. Тут є відділення для хлопчиків і дівчаток, окремі кабінки, бойлери. Діти мають змогу мити руки теплою водою. У планах керівництва закладу створити подібну вбиральню і на другому поверсі, а також утеплити навчальний корпус. Єдине, що централізованої немає каналізації, і тому у нас вигрібні ями декілька. Нам треба побудувати два каналізаційних люки, які відповідають сучасним вимогам, для того, щоб так часто ми не нанімали машину і не робили самостійно, самотужки, скажімо так, ці всі роботи. Новоолександрівська територіальна громада для облаштування шкіл теплими туалетами цьогоріч отримала з держбюджету 225 тисяч гривень. До них додали з місцевої казни ще 25 тисяч. Але школярі Веселянського НВК і досі користуються вуличним туалетом. Навчальні корпуси зведені ще наприкінці позаминулого століття. І громада тільки зараз починає будувати в них внутрішні туалети, розповів телефоном журналістам Суспільного начальник відділу освіти громади Олексій Фурса. Станом на сьогоднішній день повністю проведена каналізація, проведені внутрішні роботи. Зараз проводяться роботи щодо підключення до водопостачання. І у цьому році буде можливість дітям початкової ланки користуватися внутрішньою вбиральнею. Торік з державного бюджету Запорізької області саме на будівництво теплих туалетів у сільських та міських школах було виділено 3 мільйони 586 тисяч гривень, повідомила заступниця директора департаменту освіти та науки Запорізької облдержадміністрації Олена Сороченко. Всього в Запорізькій області 11 закладів не мають теплих вбиралень. На 10 закладів передбачені кошти, бо вони проходять по критеріям. Процес іде, де вже завершується, де в процесі, де буде завершено в наступному році, бо кошти є перехідними. Це стосується міста Запоріжжя, наприклад. Завершити будівництво внутрішніх туалетів у цих 10 навчальних закладах Запорізької області планують до початку наступного навчального року, повідомила Олена Сороченко. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.